Олена Добродій залишиться в психлікарні. Олександрійський ринок замість боргів отримує прибутки. Як вдалося та коли відкриють проїзд по вулиці Кропивницького? Як завжди, про головне очима наших журналістів прямо зараз. Добрий вечір. Жінку, яку звинувачують у вбивстві, доньки залишили в психіатричній лікарні. 38-річну Олену Добродій продовжать примусово лікувати. Нагадаю, 3 роки тому зникла 12-річна Катерина Добродій. Через декілька днів мертвою дівчинку знайшли біля бази відпочинку «Рожевий слон» в Обознівці. На тілі в неї було більше ніж 70 різаних ран. Тоді у злочині зізналася мати дівчинки. Сьогодні сторона захисту обвинуваченої вимагала, аби жінку перестали примусово лікувати в психлікарні та закрили кримінальне провадження через малу кількість доказів вини. На засідання прийшли також рідні обвинуваченої та вбитої. Суд апеляційну скаргу не задовольнив. Олена Добродій продовжить лікування в обласній психіатричній лікарні. Уважаємо суд. Можу сказати, що в будь-якому стані я не могла легко вред своєму ребенку. Я повторила і ще раз повторюсь. Просто абсурдно для мене, для моєї розуміння. Ваша честь, якщо ви Олену випустите зараз, що мені робити з Софією? Ви самі розумієте, що першою ляжу я. Вона на мене покушалася, вона мене хотіла задавити. Я вас прошу, Олена хвора людина, її треба лікувати. Не треба розказувати, що це. Мільйон надходжень замість мільйона боргів. Такий результат перших місяців роботи нового керівника Олександрійського центрального ринку. Чого ще вдалося досягти і як планують розвиватись – далі у сюжеті. На посаді директора Олександрійського центрального ринку Олександр Кіяшко всього 2 місяці. Втім, і цього часу вистачило, аби покращити фінансовий стан комунального підприємства. У нас був 1 мільйон гривень боргу, і за лютий місяць надходження за послуги комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок» за лютий 2021 року склали ось цю цифру – 1 058 605 гривень. Говорить, що покращити результати вдалося за різними показниками, а головне – повністю виплатити заборгованість із заробітної плати. Буквально за місяць-півтора ми погасили борги заробітної плати, приблизно десь в розмірі виплатили ми трохи більше 800 тисяч. І вже от втретє ми стандартно по графіку, як має бути відповідно трудового законодавства, сплачуємо спочатку аванс, потім заробітну плату. Не приховує директор і розмір власної зарплатні. Моя заробітна плата, вона регламентується контрактом, який в мене підписаний з міським головою. Значить, в мене там 9 тисяч гривень окладу прописано і 50% надбавка. Але з цього ще вираховується 19,5% податків. Тобто десь приблизно виходить, якщо я не помиляюсь, біля 11 тисяч. Там 10-800, здається, десь так, чистими на руки. 12 тисяч прибутку дає лише одна відремонтована холодильна камера у м'ясному павільйоні. Раніше орендар за її використання сплачував менше 3 тисяч. Обліковані і стабільні надходження почали також отримувати завдяки придбанню касових апаратів. Тобто сьогодні у нас в кожного контролера, в 3 контролерів є касові апарати, в обов'язковому порядку вони видають чеки. Вони не мають можливості коригувати суми, в них є лише один код – 7 гривень погонний метр виносної торгівлі. Вони лише вбивають кількість метрів і касовий апарат сам рахує суму, вони видають чек. Повністю врегулювати фінансову господарську діяльність підприємства директор планує шляхом проведення аудиту. Наказ про комплексну перевірку вже підписаний. У перспективі планують переобладнати законсервований молочний павільйон під торгівлю овочами. По молочному павільйону є в нас амбітні плани. Ми б хотіли там зробити не молочний павільйон, а овочний. Там суми були більше 1 мільйона, під 1,5 мільйона закладалися в проєктно-кошторисну документацію, аби зробити ремонт в цьому павільйоні. Те, що ми так розрахували, скажімо, попередньо, то ми це бачимо, можливо, максимум до 500 тисяч гривень. Також у планах впорядкувати торгівлю на прилеглих вулицях. Адже безпосередньо на території ринку є чимало місць для розміщення торгівельних контейнерів без загромадження проїжджої частини. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Для жителів Бережинки проїзд в автобусі здорожчав на 2 гривні. Більше платять пасажири 284-го маршруту уже від сьогодні. Проїзд в одну сторону коштує 10 гривень. Відповідні оголошення можна побачити в маршрутках. Все піднялося. Працювати неможливо.
Ціна на 2 гривні підняли. І це не тільки ми, а всі перевізники практично. У нас була написана об'ява. Новий магазин замість дитячого майданчика. На зведення МАФу біля будинку скаржаться жителі багатоповерхівок на вулиці Попова у Кропивницькому. Там вже розпочалося будівництво. Чи законне воно? Марія Тарасенко розбиралася. Біля нещодавно залитого фундаменту у дворі 9-поверхівок зібралося 20 людей. Показати дозволи на будівництво мешканці будинків вимагали у будівельників. Проте спілкуватися з ними робітники не стали. Виходжу рано утром. Ти на роботу, тут іде строїтельство. Підходжу, прораб і 4 будівельника. Я підходжу до прорабу, питаю хазяїна, хоч глянуть, які документи, може дозволи, немає, є. А він машину втік, вже він сів в машину і поїхав. Приїжджало 4 екіпажа поліції, перевіряли, в нього сказали, що всі дозволи є. Своє невдоволення люди аргументують тим, що цю територію доглядають вони. Висадили молоді деревцята, а в майбутньому планували створити спортивний майданчик для дітей. Це наша територія. І тут будемо строїти спортивну площадку для дітей, щоб діти наші розвивалися. Заплановано, Саракасян обіцяв допомогти. Заплановано, щоб тут була стройка для підлітків, щоб наші діти не бігали по другим участкам і не говорили, що нам негде зайнятися спортом. Аби домогтися правди та відстояти свої права, місцеві мешканці склали колективну скаргу. Адресують її Кропивницькому міському голові Андрію Райковичу. Що ми вимагаємо? Ми вимагаємо призупинити будівництво і скасувати його у зв'язку з тим, що це територія для відпочинку наших дітей. Ми планували тут збудувати майданчик для підлітків, розширити територію відпочинку і там, де можуть гратися наші діти. Перед вікнами нам ця будова зовсім не потрібна. За даними Державного земельного кадастру, ділянка призначена для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, тобто розміщення магазину. Її надають в оренду кропивницькому підприємцю. Ситуацію у міській раді поки не коментують. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Новий колектор встановлюють працівники водоканалу по вулиці Кропивницького. Старий трубопровід, якому вже понад 40 років, давно зносився. Роботи тривають уже 2 тижні. Наразі тут будують колодязь та планують засипку котлованом. Матеріали обійшлися в 500 000 гривень. Рух транспорту по вулиці Кропивницького планують відкрити наступного тижня. Ми перед виконанням заміни зробили тимчасовий ремонт старого колектора. Стічні води по ньому проходили, і паралельно рядом з ним вложився новий колектор. І тільки після того, як побудували, прийшло сьогодні перепідключення. Водопостачання мешканців не відключалось, а вже в квітні місяці, коли трошки присаде ґрунт, проведемо, якщо треба буде необхідно, кілька повторних підсипок щебенем і проведемо відновлення асфальтного покриття. Виконали заміну каналізаційного колектора із залізобетонної труби діаметром 900 на пластикову трубу діаметром 800, 48 метрів. Складності в тому, що глибина заложення получається, колектора у нас 4,80 і ґрунт піщаний. Часті були обвали, ставили щити кріплення траншеї. Майже 20 мостів і шляхопроводів відремонтує цьогоріч служба автомобільних доріг на Кіровоградщині в рамках програми «Велике будівництво». Ще стільки ж об'єктів відновить агентство місцевих автодоріг області. Відтак, 40 мостів і шляхопроводів стануть безпечнішими. Роботи на мосту у Великій Висті, через який пролягає траса державного значення Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка, стартувала кілька днів тому. Сьогодні там встановлюють опалубки і готують поверхню під армування. Рух транспорту на цей час припинили. Роботи передбачають розширення мосту майже на 3 метри, обіцяють обладнати пішохідну зону, а також зону для велосипедистів і людей на візках. Третє за останні півроку будуть обирати ректора в Центральноукраїнському педагогічному університеті імені Володимира Винниченка в Кропивницькому.
Нагадаю, 4 березня у виші відбувся другий тур виборів. Більшість голосів віддали за чинного ректора Олега Семенюка. Втім, згідно зі змінами у законодавстві, тепер не можна підписувати контракт з людиною, яка вже відпрацювала 2 терміни на відповідній посаді. Наразі в університеті чекають роз'яснення від Міністерства освіти і науки України. Тобто, якщо навіть вибори пройшли, а контракт не був підписаний, то вступає в дію ця теза про 3 терміни, незалежно від того, як тебе обирали. Тобто 2 підряд, а 3-й не можна. Думаю, ми отримаємо роз'яснення. На всякому випадку наш організаційний комітет звернувся до міністерства з проханням надати таке роз'яснення, тому що тут виникає колізія права. З одного боку, вибори визнані такими, що відбулися, а з іншого боку, оголошені нові. День вторинної переробки відзначають у світі сьогодні. До цього дня у Кропивницькому організували благодійну акцію «Правильна джинса». Продавали речі, пошиті зі старого одягу. Зібрані кошти передадуть у притулок для людей літнього віку. Чи багато речей продали та яку суму вдалося зібрати, Анна Гончаренко розкаже. Понад 300 виробів з котону вдалося створити студенткам-кравчиням з Кропивницького менш як за місяць. Шили трендовий одяг зі старих джинсових речей. Продавали їх сьогодні. Вартість символічна – від 50 гривень. Найбільше продається у нас сумки-шопери і рюкзаки. Також у нас йдуть дуже швидко панамки на голову. Є косметички різні, платячка, потім є прикраси і оздоблення на сумки у вигляді сердечка. Панами, шопери, корсети, рюкзаки, аксесуари та речі для дому користуються найбільшим попитом серед покупців. Ще у перші хвилини ярмарку кравчині продали з 10 виробів. Ідея апсайклінгу припала до душі кропивничанам. Це дуже добре, що є в нас дуже багато активної молоді, яка хоче допомогти не тільки в якихось заходах, але щоденно допомагає в цьому. І хотів би агітувати всіх, приєднуватись до таких моментів і допомагати не тільки придбавши щось, але це радує те, що робиться не для галочки, а робиться дійсно для людей. Мене дуже тішить той факт, що це відбувається саме в нашому місті і те, що екотенденції актуальні навіть у Кропивницькому. Тому що місто таке невелике і все одно знаходяться активісти, люди, які цим займаються і яким не байдуже. От як багато людей сьогодні прийшло сюди, вони справді щось купують, щось обирають і це дуже класно. Придбала сьогодні панамку, скажу чесно, не для себе. У мене дядя рибалить і це я хочу зробити йому такий подарунок, тому що дуже подобається і вибір, і ідея. Ми маємо вчитись використовувати повторно те, що нас оточує. Дівчата дуже класно підійшли до цього питання. Вони зробили дійсно стильні речі, які в тренді. На вік до 25 років тут дуже багато речей. І навіть дівчата постарше можуть знайти щось досить стильне. І що я хочу сказати, в чому фішка? В тому, що ви отримуєте ексклюзив, ви робите благодійну справу. Старі джинсові речі збирали у Гончаренко-центрі. Його директорка Вікторія Талашкевич каже, ідею вторинної переробки речей активно підтримали ще 4 громадські організації. А завдяки інформаційній кампанії з'явилось більше охочих опанувати професію кравця. Суть благодійної акції, на мою думку, це завжди, щоб від цього отримували задоволення і користь. Обидва ці компоненти важливі, всі сторони. Саме тому нам було в задоволення збирати джинси від людей. Люди з задоволенням їх приносили. Да? Тобто вони знали, що навіть принісши свої старі джинси, вони долучаються до гарної справи. А дівчатка, які шили речі і в ліцеї, і в педагогічному університеті, теж робили це з радістю. За кілька годин ярмарку вдалося зібрати понад 12 тисяч гривень. Речі, які залишились, планують продавати у Гончаренко-центрі та через соцмережі. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Робити добро іноді дуже просто, і ви ще маєте шанс долучитися до акції онлайн. Далі про настрої погоди Марія Тарасенко. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.
Повередує ще трохи погода, чи надовго прийшло похолодання, зараз розкажу. 19 березня синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, часом невеликі опади. Вітер північно-західний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 2-7 тепла, вночі опуститься до 2 градусів із позначкою мінус. У Кропивницькому в день від 2 до 4 градусів вище нуля, вночі близько 1 градусу морозу. До кінця тижня буде холодно, а ось потепління прийде орієнтовно напередодні Всесвітнього дня метеоролога 22-23 березня. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».